21 березня – Міжнародний день лісу. Івано-Франківщина – одна з найзалісненіших територій України. Світові тенденції сьогодення спрямовані на збереження лісів для їх рекреаційної місії та ведення лісового господарства на основі наукових досліджень. Як враховують таку міжнародну практику в нашій області? Міжнародний день лісу був створений рішенням Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй 28 листопада 2012 року. І саме головне, дуже вдало виборний день, бо 21 березня в Північній Підхорі рахується Днем весняного рівнодення, День початку весни і День нових починань. Це такий символ цього дня. Якщо говорити про ліс взагалі, знаєте, ну ліс – це 1/3 суші світу. Ліс – це, мені дослалося одна фраза, що понад 2000 націй і народностей користуються, живуть із лісу. Тобто вони живуть в тих умовах, де живуть ліс. Це дуже важливий момент. Ліс, в лісі знаходиться більше половина видів, тварин, рослин, комах. Ну, ліс, перед все, кисень. Ми з вами знаходимо кисень і СО2. Це великий чинник, який впливає на регулювання клімату в світі. Що говорити про наш український ліс, то я хочу сказати, що Україна, і, тому що вона має тільки 15-10% лісистості, вона входить в десятку країн Європи, які мають багато лісу. Ми маємо великі запаси лісодеревини. І саме головне, що я хочу сказати, щоб розвіяти в людей десь ту думку, що у нас всі ліси знищені. Є дані статистики, це можна бачити в інтернеті, що Польща, маючи площу таку ж саму, як Україну, зробила у 2016 році 46 мільйонів кубометрів деревини. Німеччина, маючи плюс 2 мільйони гектарів, зробила 95 мільйонів кубометрів, а ми зробили 19,6. Тобто ми рубаємо 2,5 рази менше, як в Польщі, і 5 разів менше, як в Німеччині. Просто тут є другі речі. То, що у нас дійсно є деякі речі, зв'язані з самою технологією лісозаготівель, з усильними рубками. Тому якраз зараз наука і виробництво мусить працювати над зміною самої ідеології лісокористування. Колектив Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва імені Пастернака сьогодні працює в контексті вирішення глобальних проблем збереження лісів та їх ефективного відновлення. Які основні проблеми? Перш за все, проблема – це проблема зміни клімату, і вона впливає негативно на стан не тільки лісів. Друга проблема – це великий антропогенний вплив на навколишнє середовище. І третя проблема, оскільки ми хочемо йти у Європу, ми мусимо адаптувати до європейських норм своє законодавство. Ми працюємо зараз над 4 бюджетними темами, великими. Це теми, перш за все, оптимальне лісокористування, враховуючи ландшафтно-водозбірний принцип. Що це означає? Тобто ми повинні, враховуючи те, що в ліси в Карпатах велику гідрологічну роль, повинні так заповнити лісокористування, щоб не шкодити довкіллю і людям. Повинна має бути оптимальна лісистість водозбору. І менше цієї межі ми опускатися не можемо при своїй діяльності. Для цього зараз ми якраз зробимо наукове обґрунтування, які мають бути оптимальні лісистості водозборів в Карпатах. Це ми одна. Тема друга – це дуже важливе питання в Карпатах, ви знаєте, це транспортування деревини, ці шрами на землі в Карпатах, про які потім знімають, часто говорять. Мова йде про зменшення впливу технічних засобів на притрулювання деревини і потім рекультивація цих земель, щоб не було ерозії ґрунтів в Карпатах. Це друга тема. Третя тема, вона зв'язана із всиханням смірішників. Ви знаєте, що ми маємо в Карпатах 200 тисяч похідних смірішників. Тобто це та смерека, яка посаджена на своїх мовах місця виростання, там раніше росли її лисево-букові ліси, при автоворошенні посадили смереку, бо вона дає швидкий результат і може її плантаційно вирощувати. І ми зараз пожинаємо дати праці, мусимо зараз знову заміняти ці території на інші породисті, які до наших умов. І тема четверта – це тема, яка зв'язана з лісовідновленням, які треба садити нові породи, інтродуценти в Карпатах, для того, щоб ми вирощували стійкі ліси для майбутніх поколінь. Лісовідновлення в Карпатах тепер, як ніколи, потребує детального наукового дослідження та вивчення досвіду кращих світових практик в цьому питанні. Важливо також, щоб науковими висновками користувалися лісівники практики, стверджують науковці. Світ доходить до того, що треба ліс садити не тільки там
Бачиш, робить зміни клімату. Зараз практично немає весни. От у нас йде зима, потім йде різке потепління і дуже короткий період вегетаційний. Тому для того, щоб була ефективна посадка, якраз вирощується в кореневій системі, вона збільшує можливість часу висадку лісу і дає кращу приживність, особливо в Карпатах. Це такий європейський принцип, ми доганяємо людей. У нас зараз є великі два центри, перш за все великий центр є в Львові. Львів зробив велику фабрику лісу, вона зараз буде єдина на Україні. Мова там йде про десятки мільйонів вартість цього проєкту. Від заготівлі насіння, від його збереження до вирощування якраз закритою кореневою системою. Я свій час був в Фінляндії, знаєте, це 10 ціла територія. Це фабрика, це привозять насіння, його переробляють, лабораторії обстежують, потім вирощують, потім перегрузять. Це дуже такий цікавий і серйозний процес. Сьогодні це поставлено на дуже такий серйозний професійний рівень. Такі кроки робиться зараз і на Україні, також і, зокрема, у Карпатах. А ваш інститут веде активну міжнародну співпрацю? Ми маємо зараз. Ми допомагали перш за все в проєкті, який ви згадували вигоду, якщо дати по вигоду, був такий проєкт «Дороги до здорових лісів». І ми ж, як вигравський лісгосп, при нашій допомозі виграв грант 1 200 000 євро. Це один з найбільших грантів, який взагалі отримав своє господарство в Україні. Цього року якраз в квітні починається впровадження цього гранту. І ми хочемо біля цього, на цій території, де вже була інфраструктура, показати модель лісів майбутнього. Тобто ми хочемо також, ми завжди договори з вигравським лісгоспом, будемо працювати, щоб протягом 3 років ми могли показати, що як мають бути виглядати ліси майбутнього в Карпатах. То є ще інші гранди, ми над ними працюємо. Подали зараз заявку на грант «Унікальні ліси Карпат». Ми хотіли б показати кедрові сосни осмолоди, бо це такі дуже цікаві речі, яких в нас були багато вчених з Європи, не то дивилися, що хлопці, то, що у вас немає на світі. Тому хочемо, щоб люди про світ бачили, що в нас такі речі є. Кожна добра справа живе в наступності поколінь. Молоді науковці досліджують питання лісовідновлення та ефективного ведення лісового господарства. Дендропарк розміщений на висоті 300 метрів над рівнем моря. Створення дендропарку велося ще із 60-х років. Заготовлювалось насіння, збиралось на території СРСР, із-за кордону, з Сибіру, з Америки, зі всієї Європи. Загалом було зібрано біля 5 тисяч екземплярів насіння. Потім проводилось вирощування сіянців-саджанців. Дендропарк був умовно поділений на 4 території. Це маточне відділення хвойних порід, насінне відділення хвойних порід, насіння лисяних порід і архів кедрових сосен. Дендропарк створювався із ціллю, щоб визначити, дослідити, як себе будуть поводити різні породи дерев. Інтродуценти, до речі, в дендропарку випробовувались також і характерні для нашого регіону види хвойні. Для того, щоб зрозуміти, які будуть види на дальшому перспективні для нашого регіону. В нашій області є ще один дендропарк високогірний, вони пов'язані, тому що паралельно проводились дослідження, випробування тут і у дендропарку високогірному, який знаходиться на висоті 900-1200 метрів над рівнем моря. Дуже багато, як ви бачите, збереглося видів, і ми вже можемо зробити висновок, які все ж таки є найперспективніші для нашого регіону із цих видів. Ну і які? Дуже перспективні в плані приросту у висоту і по діаметру, тобто в плані заготівлі деревини модрини. Дугласії дуже перспективні, особливо тисолиста. Ялини, ялиці також, ялина європейська, вона в принципі, всюди дуже себе гарно показує. Також були визначені види, які мають великі, які перспективні у плані озеленення.
Тобто вони мають досить гарні вигляди крон. Це, для прикладу, яскравий приклад – ялина сербська. Ліс для людей – таку основну тенденцію ведення лісового господарства визначив 4-й з'їзд лісівників України. Дендрологічний парк «Діброва» неподалік Богородчан – сучасна рекреаційна місцина, яка, крім відпочинку для людей, несе неабияку пізнавальну місію про дерева, які ростуть не тільки в Україні. Нещодавно відбувся 4-й з'їзд лісівників України, на якому було затверджено гасло «Ліс для людей, люди для лісу». На території нашого лісництва ми плануємо створити великий музей лісу Прикарпаття. Також ми хочемо створити і частково відновити екологічну стежку, щоб люди могли більше бачити всі види лісу, ліс у різному віці, також людям більше розказати про наш дендрологічний парк Діброва, щоб люди краще бачили в сукупності на одній невеличкій території всі породи дерев, як вони зростають, як вони виглядають, як ведеться лісове господарство, як лісники працюють з лісом, і більше доносити людям знань, більше людям розказувати, як проводиться робота в лісі. Науковці Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва співпрацюють з провідними міжнародними інституціями, лісівниками-практиками європейських країн, створюють майданчики для обміну досвідом та участі в транскордонних програмах на грантову підтримку. Планів дуже багато, на жаль, фінансування не дуже задовільне, і це видно проблема загальноукраїнська, української науки, не тільки лісової, бо от зараз ми попросимо слово молодого нашого співробітника наукового магістра, які приходять на роботу в інститут з зарплатою 14 тисяч гривень, безумовно, на Україні залишатися не будуть. Тому ми мусимо думати якось про стимулювання праці науковців. А відносно планів, перш за все, ми зараз працюємо над створенням лабораторії, щоб робити дослідження в лісі. Бо я вважаю, що наука без дослідів – це не є наука. То у нас є інші напрацювання, ми звісно, матеріально-технічну базу. Ми хочемо зробити таку поважну експертну групу, щоб до думки цих експертів слуховувалися різні сторони, бо нас зараз дуже багато зловживають темою лісу різні структури. Ми в всьому світі керують експерти. В світі є головна думка експертів. Хочемо, щоб інститут став експертним середовищем в питаннях лісу в Карпатах.